Україні необхідно стати наступною після Чорногорії державою, яка стане членом НАТО. Про це заявив очільник українського парламенту Андрій Парубій. Він зазначив, що Україна повинна робити все можливе, аби стати країною-членом Альянсу якнайшвидше. При цьому, за його словами, очевидно, що держава є важливим та надійним партнером для НАТО. Він також зазначив, що рішення щодо членства України в НАТО може виникнути дуже несподівано швидко, як для України, так і для НАТО. У нас вже є на зв'язку військовий експерт Олексій Арестович. Олексію, добрий вечір. Добрий вечір. А хотіли почути вашу точку зору. Є заява від Андрія Парубія про те, що от наступною після Чорногорії до НАТО має вступити саме Україна. Наскільки це реальна заява, чи це все ж таки більше популізм? Ну, якщо б ви були хоч раз або ваші слухачі в Румунії та Болгарії, ви б помітили, що вони за технічним станом і за дуже важливим показниками сильно відстають від України. Але їх чомусь прийняли. Тобто, насправді, питання вступу в НАТО – це не питання якоїсь нормативно-правової бази або технічних яких, або військових факторів. Це суто на 90% є політичним рішенням. У Заході поки немає визначеної стратегії щодо України. У них є певний напрям, який, зокрема, виявився в наданні договору та військової допомоги і політичної, але щодо вступу це рішення, яке має затвердити 29 країн НАТО. І якщо маленьку Чорногорію вони прийняли, то величезну Україну в центрі Європи, яка є зона конфлікту і геополітичного розлому, їм прийняти важкувато. Тобто дозрівати до цього рішення вони будуть років, я думаю, 10 щонайменше. Раніше, ніж ми отримаємо ПДЧ. Почула. Да. Олексій, чуєте нас? Да, їм треба визначитися щодо Росії. Коли у них буде визначена стратегія щодо Росії, вони зрозуміють, яке місце України в цій стратегії. Зокрема, це може бути вступ НАТО. А зараз багато хто каже про те, що НАТО не приймає взагалі країн, у яких є так от спірні території, тобто як окупований Крим, так і Донбас, тобто країну, яка в активній так от бойовій фазі, так незважаючи на примир'я, обстріли продовжуються. Так, це є дійсно точкою, яку не можна пройти. Чи, як ви сказали, якщо буде визначена позиція щодо Росії, то НАТО може так закрити на це очі? Ні. Розповсюдження такий шаблон, який не відповідає дійсності. І з самими країнами НАТО дуже багато територіальних конфліктів. Зокрема, між Іспанією та Великобританією, Гібралтар, Турція з Грецією, будучи країнами НАТО, воювали одна з іншим. І так далі, і тому подобне. Десь всередині НАТО, десь близько 50 зон спорних територіальних, за які, зокрема, були і збройні зіткнення. Тому ніякий військовий конфлікт не може помішати НАТО нас прийняти. Це виключно політичне рішення. Виключно. А я також про ще одну тему хотіла поговорити. От є така думка, що російсько-білоруські навчання «Захід-2017» можуть закінчитися військовим нападом на Україну. Про це повідомляє керівник відділу оборонних можливостей Директорату оборонної політики НАТО Ендрю Бадда. Про це передає «Інтерфакс Україна». За його словами, в минулому Росія вже використовувала військові навчання як прикриття своєї агресії. Зокрема, таку тактику вона використала у Грузії 2012 році. Наскільки може бути повторення в Україні цього? Ну, будь-яка країна, зазвичай, після 45-го року використовує військове навчання як прикриття до розгортання до збройної агресії. Майже 90% збройних агресій розпочались з відповідних навчань. Тому що навчання – це гарний привід прикрити розгортання угруповання. Росія, зокрема, угруповання, яке розвернуло щодо охорони Сочі, Олімпіади Сочі, використала для захоплення Криму. А угруповання, що було розгорнуте на навчанні «Кавказ-2008» для нападу на Грузію. «Захід-2017» – це величезне навчання. Під них, скоріш за все, відбудеться м'яка окупація Білорусі. Тобто частина сил зайде і не вийде звідти. Принаймні, всі вийдуть. І буде створена загроза Прибалтиці, Україні і Польщі одночасно. І НАТО відповідно реагує українська сторона, країни Балтії і так далі. Всі готуються. Зараз наскільки на це може повпливати і чи впливає на це наближення виборів у Російській Федерації в наступному році? Вже вони мають відбутися, вибори президента.
Ну, якщо ви бачите, то вибори президента в Росії поставлені на 18 березня. Це дата приєднання Криму, референдуму по Криму. Тобто Путін чітко зайшов в президентську кампанію як з іміджем збирача земель. Це єдиний імідж, який може перебити антикорупційний дискурс, який Навальний розкручує, якого так боїться Путін, цього дискурсу. І вочевидь, щоб виграти президентську кампанію, Путін може вдатися до збирання чергових земель. Де будуть ці землі, ми подивимося. Чому це може бути Прибалтика, може бути Білорусь, може бути ЛНР, ДНР, може бути Придністров'я, а може щось десь, якось десь. Але ми всі країни, які є потенціально цілі для агресії з боку Путіна, Російської Федерації, вони про це вже, слава Богу, знають. На четвертий рік вони зобразили, що війна в Україні не просто так. І зараз ми координуємось з НАТО і з іншими країнами щодо можливого загострення обстановки на їх кордонах, як наших, так і їх. А є якісь терміни, коли це варто очікувати? Тобто після цих навчань, під час, ну, тобто це може бути осінь чи трохи пізніше? Ну, розумієте, будь-яка країна, яка це робить, вона бажає досягнути оперативної незалежності, раптовості. Тобто вона буде намагатися обманути нас і щось, напевно, казати, це важкувато. Але ми можемо сказати, що без накопичення певної кількості військ зробити цю агресію буде важко, ну, дуже важко. Вона дуже легко купірується відповідними заходами з боку країни, що обороняється, або країн, що обороняється. Тому ознакою буде накопичення певної кількості військ, яка може підтримати або створювати загрозу на певному напрямку. Тобто з 20 солдатами це не зробиш, але з 2 тисячами вже можна починати. Так, дякуємо, що долучилися до нашого прямого ефіру. Військовий експерт Олексій Арестович був у нас на зв'язку.